Коли ми кажемо про практичну філософію, ви вже приблизно знаєте про що йдеться, коли ми кажемо про сучасну практичну філософію. Сам, саме слово сполучення походить від Аристотеля, від античного розрізнення між теорією і практикою. Теорія у греків це споглядання, але коли Термін теорії вперше отримує в корпусі текстів Аристотеля обґрунтування, там теорія позначає доступ, спосіб наукового пізнання, спосіб наукового пізнання незмінних вічних структур. До сфери до рубрики теоретичного пізнання належить за Аристотелем. Метафізика, перша філософія, математика, фізика. Йдеться про певні структури, які ми пізнаємо з необхідністю, необхідні структури. І тут Аристотель багато зробив для того, щоб обґрунтувати взагалі поняття теорії. Я багато про це казав, є, і добре, що є вже в українському перекладі. Книжка відомого історика філософії німецького, де є стаття про обґрунтування теорії у Аристотеля. Я дам посилання потім, після лекції, на ці джерела, і там показано, що вперше слово теорії у Аристотеля обґрунтовується в контексті пізнання божественних незмінних речей. Власне, це поєднано з нашим, нашою дисципліною по філософській теології. Адже для Аристотеля епістеме теологіке, тобто наука про божественне, якраз і досліджує оці вічні незмінні реальності, структури. Але Аристотель відрізняє від теоретичних наук також праксис, практичні дисципліни. Безумовно, вже у до Сократиків, уже у Платона. Ми читаємо про раціональну мораль, про політичну філософію, про ідеї права. Але тільки у Аристотеля чітко фіксується відмінність праксису від теорії, практики, практичної сфери від теоретичної. Аристотель каже, що сфера практики, власне, сфера людських вчинків, на відміну від вічних структур реальності, змінювана. Ми, люди, каже Аристотель, маємо волю, рішення чинимо у такий спосіб, що ми можемо зробити А, а можемо зробити Б, С, Д. Тобто людські дії варіативні завжди. І Оця варіативність ускладнює дослідження раціональне людської дії. І тому Аристотель він вважається взагалі отцем практичної філософії, якраз шукає доступи, шукає підходи до дослідження сфери людської практики. І традиційно він виокремлює з цього праксису три основні сфери: це етика, вона стосується індивідуальних людських чинків, вона стосується теорії чеснот, теорії блага. Він каже далі про ойкономія, Можна сказати, це раціональна сфера раціональності, там, де йдеться про великі господарства ойкос. Економіка як дисципліна виникає за Адама Сміта набагато пізніше, але термін ойкономія вперше вживається Аристотелем як сфера, сфера досліджень. Тому що для античності, я маю тут це повторити. Сфера ойкос, сфера господарства ширша за індивідуальне господарство. Це великі сім'ї, так само і в римській традиції. І тому навіть старі переклади російські цього терміну позначали так, слово дамоводства. Це слово домоводство якраз ойкономія. Номос це закон, і от закони ведення великих домашніх господарств. Там, де є Батько сімейства є сини, є доньки, є раби, є аграрний сектор і є сфера стосунків між цими групами людей. І, до речі, принцип рабства вписаний в політичну філософію Аристотеля дуже глибоко. І нарешті третя дисципліна це політична філософія, а, політика, Аристотель, батько політичної філософії. І якщо етиці Аристотель присвячує три трактати, до нас дійшли три трактати: Нікомахова етика, Евдемова етика, так звана велика етика Агна, магна моралія, то з політики у нас є трактат, він складається з кількох текстів, які після його смерті були скомбіновані, і ми маємо дуже такий яскравий текст політика, ми в Ковогору… Групами читали цей трактат, і якщо вам буде цікаво, ви можете подивитися в Ютьюбі, де я роблю вступ в політику Аристотеля, пояснюю, як читати цей твір, і пояснюю головні ідеї, як народжується взагалі теорія політичного власне у Аристотеля. На цьому я зупинятись не буду. Отже, це перший момент, який я хотів показати, що відмінність між теорією і практикою. Це спроба Аристотеля шукати раціональні, дос, раціональні підстави дослідження людських дій, мінливих, іноді випадкових, але в них варто убачати певні цілі, основні принципи і способи опису прогнозування людської поведінки від індивідів до таких великих спільнот, як поліс, політична філософія. І, до речі, Аристотель вважав, що політична філософія є головною в цих практичних дисциплінах. Він вживає термін архітектонічна дисципліна. Тобто етика, економіка є частинами вбудовані в політичну філософію. Оскільки без доброго полісу дуже важко бути добрим громадянином. Це маленький вступ, і от практична філософія. Існує потім, тут я скажу буквально за п'ять хвилин, такий невеличкий екскурс аж до XVIII століття, до епохи просвітництва, тексти Аристотеля і розуміння практичної філософії будуть стандартом писання підручників, текстів, створення великих практичних теорій, де в основному це етика чеснот, розуміння політики з Аристотелем як. Вища форма людської взаємодії, вища мета людської взаємодії. Він каже, що політика це вища форма людського спілкування, койнонія, яка відрізняється від приватних інтересів. От чому нам в Україні важко зрозуміти досі Аристотеля? За Аристотелем, поліс, держава, поліс виникає тоді, коли з'являються надіндивідуальні надгрупові інтереси. Надкланові інтереси. Я повторюю це останні роки. Аристотель вважає, що розуміння загального блага, розуміння от спільного блага це якраз індикатор появи політичної системи, коли ми готові делегувати частину своїх приватних інтересів, має бути публічний інтерес те, що потім римляни будуть називати Республіка. Оцей загальний публічний інтерес, він не є інтересом приватних груп. Тобто, кожен з нас є частиною ось цього республіка, або якщо грецькою, поліс. Так от, до 18 століття підходи Аристотеля є, скажімо так, канонічними стандартами. І ситуація починає змінюватися тільки поступово. З XVIII століття, от два століття, впливи британської філософії, британського утилітаризму. Це курс етики, я не буду про це казати. І от зараз я хотів би, щоб ми підійшли до ХХ століття, і тут я зроблю першу паузу для ваших запитань. А чому в курсі вказане слово реабілітація блага? Тут можна розповідати дуже довгу, цікаву історію, але якщо казати в коротких реченнях за дві хвилини, то поступово занепадом неокантіанства на початку 30-х років ХХ століття. Тобто занепад неокантіанства, де практична філософія була значною частиною філософської роботи. Із занепадом класичних католицьких традицій, де ідея блага і етики чеснот була частиною освіти і практики, з виходом на перший план таких філософій, як Віггенштайн, Гайдегер, Моральна філософія Джорджа Мура це британський філософ. Виявляється, що теми етики, якщо не згадувати Джорджа Мура, тут я його згадував минулого разу, питання етики відходять на задній план. От тут цікаво, я зупинюся. От подивіться, якщо ми з вами опинилися б в інтелектуальній ситуації 20-х років ХХ 20 століття між світовими війнами, от після Першої світової війни, духовна інтелектуальна криза в Європі. Бурхливі духовні пошуки. І на цьому тлі виступає між собою, конфліктує два основних напрями. Я такі сильні узагальнення вам пропоную. З одного боку набирає, ну, не знаю, вплив, посилюється вплив такої філософії, як філософія Гайдегера. або з іншого боку. Напізото не Гайдегер це напіезотеричний, але в дуже великий вплив напіезотеричних рухів, які починалися ще от на початку ХХ століття, наприклад, Штефана Георге Коло, до якого належав Гадемер. От Гайдегер, Відгінштайн, якщо взяти їх як головних фігури, вони вважали, що. Філософія вже не може займатися проблемами етики, проблемами практичної філософії, два вислови: один короткий Гайдегера, який дуже часто цитують: хто сьогодні міг би створити етику? Хто сьогодні міг би писати на теми моральної філософії? І вислів від Гінштайна. Він читає в 1929 році лекцію про етику. Де виражає таку думку? Про етику не можна створити теорію. Етичне не є предметом раціональних досліджень, тому що етика виходить за межі світу. Наука це про світ, те, що в світі, всередині світу. Етика це щось граничне, яке виходить за межі. Тобто ці великі ідеї, захоплюючі ідеї. Нехтують етичними і взагалі практично-філософськими питаннями. Таким чином, тема політичної філософії в значенні класики, а раціональна етика або моральна філософія поступово маргіналізується найбільш впливовими групами філософів. А з іншого боку, між світовими війнами посилюється рух позитивістичний. Політиці в праві. Наприклад, я згадував про це, що класики теорії права тих часів відстоюють такий юридичний позитивізм. Я згадував Кельз, можна згадувати десятки імен: право треба очистити від моралі від метафізики. Філософи науки кажуть, що науку треба очистити від метафізики, від моральних питань. Тобто це, це, це друге крило, називаємо його позитивістичним, також атакує на практичну філософію, підважує її легітимність як поле філософських досліджень. І це все дуже негативно, о, негативно впливає на морально-політичний дискурс з початку 30-х років. Що триває аж до 50-х років ХХ століття. Можна сказати, що це був удар по практичній філософії. Хоча джерела різні, наприклад, у Гайдегіра, у Візгенштайну, у позитивістів джерела критики різні, але результат спільний. Етика, політична філософія це не поле філософських досліджень. Якщо політика, то це має бути. Теорія по політики, така прикладна, скажімо, політика а, в стилі реальполітик, або відомий Карл Шмідт. що таке займатися політикою, визначати друзів і ворогів, знати оці пункти а, ідентифікації. Зрозуміло, що тут Аристотеля дуже мало. І традиція практичної філософії тут на задньому плані. І от ситуація змінюється тільки на початку 70-х років. І з цим пов'язана реабілітація практичної філософії. Я зараз про неї скажу, це буде невеличкий другий крок, але, можливо, у вас виникли питання. В одному реченні можна узагальнити так. Практична філософія як сфера дисциплін, етика, політика, економіка. Потім додається філософія права, сьогодні ще це філософія екології, біоетика, виникає в античності. Вона концентрується навколо пошуків раціональних, головних сфер людської практики, де йдеться про чесноти, цілі, ідеї блага. Це стандарт для європейських інтелектуалів і практиків аж до 18 століття. Потім щось відбувається в 20-му, особливо між двома світовими війнами. Етика, політична філософія в контексті класики маргіналізуються. Філософи не хочуть ну, ті володарі думок, принципово відмовляються розглядати етичні проблеми, як вони розглядалися до цього. Але ситуація починає змінюватися тільки. На початку 70-х, коли повертається практична філософія в центр дискусії, з чим це пов'язано, я зараз скажу. Але спочатку можливо запитання, наскільки це і мій дуже коротка оповідь, будь ласка, я бачу руку. Е, моє питання стосується кхм, пріоритетів, верніше примату е, політичної філософії над етичною. Мені здається, я слухала, коли ви говорили про занепад етичної філософії в цей період між війнами, я не знаю, просто хочу якось формулювати. Мені здається, що етична філософія все ж таки має якусь, мені здається, має бути такою пріоритетною перед політичною філософією, оскільки політика, як мені здається, я просто не знаю, вона базується все одно на етиці. Тобто момент такий, що головне? Тобто мені здається, що етична філософія, якби дійсно ну, правильно це все будувати, вона мала би бути головною, а вже на її, на її базі будувалася би політична філософія. Тому що, ну, на мою думку, все ж таки, да, в, в хорошому полісі можна бути добрим громадянином, але все ж таки, як може вибудуватися хороший поліс без етичних основ, ось таке питання. Зараз я, от не поспішаючи, щоб вас не перевтомити, зроблю кілька жестів археології інтелектуальної, Археологія. Я спробую розкопати шари, які штовхають вас на такі запитання. Оскільки чому сьогодні також дуже корисна філософія для всіх? Тому що більшість людей не здогадуються, наскільки сильно їхні ідеї, цінності, сенси життєві зумовлені певними шарами культурними ідеями, текстами, дискусіями, книжками, літературними творами, і вони не знаються, тому що отримують не безпосередньо від цих авторів, від філософів, режисерів. Письменників, а через якісь посередники, через виховання, через школу, університет, через те, що в повітрі, через джерела соціальних мереж. Так от, ваше питання перебуває в тому шарі культурно-інтелектуальному, який формувався в 19 столітті і на початку ХХ століття. Наприклад, один з головних творців цього шару. Геологічного Макс Вебер. Макс Вебер як певне крило неокантеанства. Що це за шар? Все, що пов'язано з релігією і мораллю, суб'єктивне. Тобто, ми живемо в складному світі, плюралістичному світі. В цьому світі є багато позицій релігійних, культурних, етичних. І завжди сфера етики, сфера моралі це є сфера суб'єктивного вибору. Це те, що стосується, стосується нас, суб'єктів. Тобто політи, політика це щось інше, а мораль те, що стосується нас, кожного з нас. Ми обираємо, ми живемо моральними принципами. А це через Лютера реформацію, в 16 столітті, Потім через кантіанство переходить до Вебера і стає. Загальним місцем початку ХХ століття релігія, етика це наш суб'єктивний вибір. Це також частини європейської історії, релігійні війни, і вони дійшли статус-кво. А давайте не сперечатися про релігію. Давайте кожен буде вірити у що хоче. Ви кальвіністи, ви лютерани, ви католики, ви православні, все. Але справа в тому, що для Аристотеля, для середньовіччя і раннього модерну. Розуміння політики невід'ємна частина великих моральних норм. Політика не мислиться аморально. Політика не розглядається як техне, як. От у нас є політтехнологи. Добре, чудово. А Аристотель, Томак Вінський, або якийсь навіть Жан Боден в XVI столітті. Для них сфера політики це також сфера чеснот. Але це чесноти соціальні, наприклад, справедливість це соціальна чеснота. Вона не стосується тільки мене особливо. Можна бути справедливим стосовно себе самого, але справедливість це соціальна чеснота, вона має стосуватися сфери політики. Тому просто я так довго відповідав, щоб ми побачили, що сама постановка питання зумовлена не аристотелівським контекстом. Сама полі... просто коли він каже про пріоритет політики, він каже про те, що без е, спільноти, яка практикує ці моральні норми, індивіду важко протистояти, якщо розбещена система, політична, моральна система, дуже важко себе зберігати. Я на таких практиках завжди показую правоту Аристотеля дуже просто. Я читав сотні сотні мемуарів. ХХ століття. А, ну, Наприклад, там, не знаю, більше сталінізм в 20-ті, 30 -ти роки ламало всіх людей, навіть найбільш принципових. Зберегти себе важко. Більш м'який радянський період 60-80-х -х, х років. Все рівно це подвійне життя. Все рівно я дома один в походах в гори або в ліс другий. А на парт зібранні 3 або на комсомольському зібранні все рівно це лицемірство. І зараз в Україні також. так. Я не хочу сказати поганий радянський час і як добре бути моральним сьогодні в Україні. Це також той самий виклик. І Аристотель каже: якщо у нас хоча б не буде мінімум моральної згоди в спільноті, перенавантажувати індивіда в поганому суспільстві. Ми все рівно не зможемо відчувати себе моральним індивідом. Тобто, частина чеснот, про які вчить етика, є соціальні, вони належать до сфери політики: спільне благо, справедливість, чеснота дружби, наприклад, у нас зараз немає в етиці такого поняття. От я би так, там так відповів. Тобто, це розрізнення жорстке у Аристотеля не відбувається. Просто йдеться про певні рівні. Не етика спочатку, а потім політика, а політика пріоритет, тому що від неї залежить, наскільки ми можемо бути моральними індивідами, а не навпаки. Нам легше бути моральними, коли спільнота пропонує певні стандарти, ніж знизу нав'язувати спільноті, моральні стандарти індивіду. От у нас в Україні дуже часто кажуть: ну навіщо ти незадоволений критикуєш. От це твій вибір. Живи за своїм вибором. А як можна індивіду, будучи, наприклад, в Верховній Раді депутатом, або бути суддею в системі українськ... українського судочинства, або бути викладачем в середовищі українських університетів, виконувати ті внутрішні норми і вимоги, які ставить собі індивід? Це важко. Тобто це міра. Компромісів, вона все більш збільшується. Чим більш розбещена система політична юридична, тим більше компромісів вимагається від індивіда. Це його перевантажує. Якби я був ще й психологом, казав би, що це обертається неврозами, зривами і далі. Але я не психолог і не хочу втручатися в ту сферу. Можливо, ще запитання. Якщо запитань немає, спробуємо тепер зробити ще один крок і вже вийдемо на вершину гори. Чому і зв'язку з чим відбувається реабілітація практичної філософії? Спочатку я хотів би сказати про імена і твори, з якими пов'язаний цей поворот. Ми кажемо про практичний поворот. В першу чергу варто назвати Джона Роулса. Джон Роулс або Роулс. Теорія справедливості. 1971 році виходить друком цей твір. Джон Роулс. Така собі серйозна книжка. Хоча перші статті Ролза з Теорії справедливості. Це кінець 59-й рік. От він пише, пише ці статті, а потім вже збирається це в книжку 71-го року. Сполучені Штати, американський філософ. Які основні ідеї Роуза, я думаю, що у вас були або будуть якісь спецкурси з цього приводу? Я назву тільки теми. Теорія справедливості розгортається, взагалі, основна, основне ядро, основне книжки це раціональна мораль і раціональна політика. Тобто, справедливість є сферою раціонального обґрунтування. Тобто, справедливість є справою, філософської, філософських дискусій, також, а потім і практики зрозуміло. Це на відміну від тих мислителів, які казали, що це ні, не, не філософія. Тобто це сфера раціональності. І в цій книзі він критикує утилітаризм. Це Перший такий вступ у нього, критика утилітаризму, знаменита Роузова. А що таке утилітаризм? Це моральна система, яка вважає, що справедливе або моральне це те, що збільшує. Класична схема 19 століття найбільше щастя для найбільшої кількості людей. Якщо казати більш раціонально, йдеться про максимізацію благ. Тобто утилітаризм каже, що ми тільки тоді прогресуємо морально, етично, коли ми оптимізуємо для більшості членів спільноти цю сукупність благ. Утилітарно, тобто те, що є, корисним. От Роуз це критикує, тому що він ліберал, він представник класичного лібералізму. І в основній частині книги він якраз і показує стратегії обґрунтування справедливості. У нас, на жаль, не буде часу. Я сподіваюся, що в спецкурсах буде якась частина цьому присвячення. А ось його вплив досі. Неможливо переоцінити, оскільки всі дискусії про теорію справедливості, про політичну мораль завжди йдуть двома шляхами. Або продовжують, поглиблюють, деталізують позицію Роуза, або критикують Роуза, сперечаються з ним. Але коли сьогодні хтось дискутує, пише, виступає про теорії справедливості, завжди згадується Роуз. З ним щось треба зробити. Або його покращити, значить, розвинути, або критикувати і атакувати. Але без нього ніяк. От 71-й рік Теорія справедливості. А друга важлива книжка вже в німецькомовному середовищі це Збірка статей під редакцією Манфреда Ріделя. Вийшла в видавництві зуркам, чи не помиляюся. Вона називається Реабілітація практичної філософії. Ось мій термін, звідки? Реабілітірум der praktischen Philosophie». Реабілітація практичної філософії, де містяться статті видатних німецьких філософів різних таборів ліберального, консервативного. Які присвячені. Ідеям повернення етики і політики в філософську сферу дискусій. Манфред Рідель, редактор збірки і один з авторів статей. Називається вона Реабілітація практичної філософії. Ключове слово в чому тут суть цього руху. Мораль політика право потребують процедур раціонального обґрунтування. І філософія має поглиблювати, уточнювати свій апарат, апарат раціонального прояснення, обґрунтування, спростування. Це філософія не та, що я називав її постмодернізмом, чи чимось, чим. Це дуже спеціалізована філософія. От тут ніхто не скаже, що філософія це якісь оповіді, якісь міфи. Я вам тільки частину покажу, як вона працює, на прикладах трохи пізніше. Отже, це друга збірка. Манфред Рідель Реабілітірум der Praktikum і 73-му році, бачите, кожен рік 71-й, 72-й, 73-й. В 73-му році виходить двотомна. Праця, складена з багатьох статей Карла Отто Апеля. Кар Отто Апель. Трансформація філософії. Називається ця книжка трансформація філософії. І от тут саме у Апеля ми знаходимо основні ресурси, раціональні ресурси, інтелектуальні обґрунтування політики, етики, екології. Можна сказати, що після 45-го року Апель один з найвпливовіших філософів німецькомовного. І взагалі світового ну, рівня. Можна сказати, що Апель один з найпливовіших філософів другої половини ХХ століття, початку 21 -го. Помер він не так давно, там, дожив майже до 90 років. Це, до речі, покоління, до якого належить Апель, покоління, яке воювало. Воювало, тобто він служив в вермахті. Це людина, яка пройшла фронт. Бачите, багато з німецьких впливових мислителів. Ну, наприклад, Конрад Лоренс, який написав книжку про агресію, взагалі перебував в російському полоні, також як солдат Вермахту. І для них проблеми етики, проблеми справедливості. Набували такого загостреного значення. Карл Ото Апель. Є е, тільки деякі статей в російському перекладі е, 2001 року. Тут такі головні статті програми Апеля. Наскільки я чув, де з'явився і двотомник повний вже в українському перекладі, але я його не бачив і сум... не знаю, чи є він чи ні це ознака, і взагалі, так існують українські книжки. Дуже важко їх знайти в бібліографії іноді. Їх немає в книгарнях. Замовити їх неможливо, тому що вичерпані наклади і далі їх не видають другим накладом. Ну, це, знаєте, коли кажуть, от мої колеги полюбляють казати. Ну, ви ж розумієте, от коли магістри пишуть роботи або кандидатські дисертації, ну, спочатку ж треба цитувати україномовне джерело. Вот. Так, це, ну, правильно, правильно. Але дуже важко іноді знайти книжки, які публікувалися в 90-х в нульових, і просто немає, де їх знайти. І в інтернеті їх не знайдеш. Да? Виникає така дилема. В інтернеті легше знайти англомовну книжку. Ніж україномовні. Отже, Карл Ото Апель, цей третій важливий автор, і е, тут ще варто назвати Юргена Хабермаса, оскільки дуже часто ці імена пов'язують, хоча у них різні підходи, але вони виступають загальним фронтом того, що можна назвати комунікативною практичною філософією. Можливо, вже вам Ганна Валерівна викладала або буде викладати комунікативна практична філософія. От Апель Габермас. Габермас вважається взагалі філософом номер один. Сьогодні, він ще живий, йому вже багато років 90 плюс. От, от якраз який поєднує багато ліній філософії. Я зараз це опишу. Ось ця реабілітація. Я зараз покажу, в чому вона. Полягає, які основні пункти цього стратегії, напрями стратегії, повернення практичної філософії. Але тут я маю сказати вам, як заочникам, студентам, оскільки я тут як консультант виступаю. Поряд з тим, що я лектор і викладач, якраз в українському контексті традиція комунікативної практичної філософії більш відома, оскільки вона пов'язана з кількома авторами, які писали докторські дисертації на цю тему, перекладали багато джерел. І тут варто назвати кілька людей, таких як, наприклад, Сітніченко. Як Єрмоленко, Єрмоленко старший, маю на увазі Анатолій Єрмоленко. Коли я навчався в університеті, він читав нам курс практичної філософії, тоді вже вийшла монографія докторська російською мовою ще в 94-му році. А в 99-му була видана монопідручник українською мовою комунікативно практична філософія Єрмоленко і половина книжки була переклади з Апеля Габермаса Гьосли. А половина була теоретичний матеріал. Тобто, якщо ви шукаєте підручники монографії з цієї школи практичної філософії, яку я буду критикувати, це, наприклад, підручник Єрмоленка – Комунікативна практична філософія. Отут От можна шукати. Там сторінок, перша частина сторінок 90 100. Потім я вас буду попереджати, як читати подібні тексти, щоб ви залишилися в нормальному стані. Щоб у вас не виникло, не виникло відчуття меншої вартості. Тому що воно у всіх виникає. І у мене виникало, коли я починав читати ці тексти. Я думав, все, приїхав. Неможливо. То, наприклад, Апель не написав жодної великої книги за своє життя. Він писав статтями. І, от ці, наприклад, два том, потім в нього вийшла ще книжка там, «Принцип там є в українській перекладі ще кілька книжок. Я вам покажу після перерви. Там також статті. І от ти відкриваєш будь-яку статтю Апеля. І спочатку він пише ніби зміст відцифрований: 1-1, 1-2, 2-1, 2-2-2-3. Що там буде? І потім починаються жахливі речі. Він був одним з перших німецьких філософів, а викладав він, до речі, Франкфурт на Майні в 50-х роках, який прагнув філософського синтезу. От я казав про континентальну вам аналітичну традицію. І німецька філософія і жила такими школами. Апель один з перших, хто сказав, ні, повертаємося до філософії як єдиного дискурсу. І тому філософія має поєднувати, синтезувати ці багатоманітні лінії. Лінгвістична філософія, сучасні психологічні студії, соціальна філософія, класичні філософи, суперсучасні філософи. Він все е, такий гран, грандіозний синтез і в його статтях. Надскладні розлогі твори описуються і згадуються кількома реченнями. Тобто, якщо ви, не отримуючи, скажімо так, довгої філософської освіти, візьмете якусь статтю Апеля, у вас буде перша проблема розшифровки цих речень, навіть якщо вони українською мовою або російською мовою надруковані. Тому що, наприклад, один абзац. Це стисло узагальнення кількох складних книжок. І полеміка з ними водночас. Потім наступний абзац, знову ж таки, це схоже на, що це можна назвати, таке пульвер, порошок молочний, чи такий от не знаю, згущене молоко якесь. Яке треба розбавляти. Да? Наскільки це концентровано, що страшно. І зрозуміло, що коли я почав викладати в університеті цей курс, коли я прийшов в університет у 2002 році, мене кинули ось на ці амбразури, а нічого не було в українських російських перекладах, от, крім, окрім цієї книжечки. І я мусив це читати німецькою мовою, книга за книгою, книга за книгою. І проблема виникла другий принцип меншого вартості, виник, коли я мав пояснити студентам ці ідеї. І тут виявилося ще складніше. Як тільки ти починаєш пояснювати, ти маєш знаходити інші речення, спрощувати, давати якісь свої ілюстрації, тому що неможливо передавати ці думки в такому чистому вигляді. І, студенти, от даєш на семінар статтю Апеля. От у мене був курс. До речі, коли я прийшов, тоді студентом у мене був у 2003 році нинішній От Якраз він був таким примірним студентом і слухав лекції. І я ледь встигав готувати лекції перед початком лекції о 14.40. Це було з колеса, Тобто, встаєш ранку 5 ранку, читаєш всі німецькі тексти, від руки робиш ці конспекти. Руки трясуться, і де ж студенти вимогливі, і треба щось казати, певним чином структурувати і пояснювати це така велика школа. Так от, другий аспект пояснення цих текстів. І тому практична філософія це такий дуже складний, сучасна практична філософія, це такий дуже складний відділ розділ філософії сучасної. Тому, наприклад, повинні ви розуміти, що. От коли студенти стикаються з текстами, зараз я їм не викладаю уроки вже 10 практичну філософію, от ту Аполя Габермаса, вони читають першу сторінку, і як проходили семінари. Я пояснював кожне слово. От, Наприклад, два перші абзаци, а це підготувати. Третій курс студенти не розуміють слів. І ми, А давайте розглянемо, що таке трансцентальна прагматика, перформативна суперечність. Потім терміни аналітичної філософії, терміни лінгвістичної філософії. Зараз, слава Богу, вже більше словників все рівно це складно. Тому майте на увазі, що цей великий, ну, великий пласт сучасної філософії, він занадто професійний спеціалізований. І я буду дуже обережно з ним, оскільки у нас мало часу. От я назвав цих авторів, сказав, що в українській традиції Ситниченко, Єрмоленко, ще кілька людей. У нас на кафедрі завкафедри професор Анатолій Миколайович Лой займався безпосередньо також практичною філософією. І тому в українській традиції більш-менш основні ідеї і тексти були засвоєні добре. І ця традиція не потребує знову писання підручників. Так, Ще такий був Микола Григорович Тур. Він був докторантом на нашій кафедрі і написав також монографію, захистив докторську, знову ж таки, з цієї комунікативної практичної філософії, вже наприкінці нульових років. Тобто, таке гроно дослідників солідного європейського рівня тексту. Ну що ж, і зробимо ще один крок, можливо, у вас виникли якісь уточнення запитання або коментарі uh, з приводу цієї хвилі. А, цікаво було б дізнатися, чому саме в 70-х роках почали з'являтися згадані вами твори, отакий такий ну, загальний контекст, який спонукав до обдумання цієї теми? Логічне запитання. Можна відповісти так. Кожне. От я завжди звик мислити і. Писати і працювати одразу на двох рівнях: теоретичний і емпірично конкретний, історичний-культурний. Історично-культурний є важливим, але його неможливо викладати в коротких курсах. Ну, Наприклад, перше, що це досвід Другої світової. Наприклад, криза юридичного позитивізму одразу читається. Стаття Радбруха це німецький професор права. Філософії права, в 46-49 му пише, що позитивізм знищив німецьку культуру, юридичний позитивізм. Він розчистив дорогу для націонал-соціалізму. Тобто, головне, не моральний сенс, не глибина права, не мораль права, не ідея справедливості, а просто норми, яких треба дотримуватися в рамках юридичної системи. І Радбрух про це пише. І люди, які вийшли. Живими з о, цього пекла Другої світової, європейці, американців це менше вплинуло, все ж таки, вони постали перед викликом, що не можна нехтувати морально-політичними питаннями, не можна викидати з філософії ці питання, зневажливо кажучи, що це не справа філософії займатися моралью, там, політикою. Нехай займаються фахівці. Фахівці зайнялися в 30-х супер. як і виникла потреба це виправляти. Тобто виклики часу, да? тобто треба займатися цими речами, щоб не повторити оці провали: більшовицькі, нацистські, фашистські. Це важливо. Але другий аспект чому в 70-х? Досліджуючи історію ретельної Європи після 45-го року, я відзначаю там дві хвилі. Якщо не брати Східну Європу, зрозуміло, Радянський блок і Радянський Союз, я маю на увазі Західну Європу. Дві хвилі. Перша з них розгубленість після Другої світової і пошук раціональних засад нової Європи. Про це останню чергу виходять деякі цікаві монографії, і в перекладах у нас. І оця розгубленість призвела до того, що оці Європи. Або так вони і називаються. Отцями Європи, називав їх ну, Шуман, Гаспері, Аденауер. Трохи пізніше, і трохи дискутивніше Шарль де Голь. Вони були представниками старої касти політиків і мислителів. І всі вони були католиками. Більшість з них. І вони покладали в основу Європи католицьку соціальну доктрину. Це були старці. Я завжди кажу на останніх практикумах: націонал-соціалізм це рух молодих. Вони виступали проти старого лібералізму, старого парламентаризму, цих бла-бла-бла, оцих -бла -бла, демократичних систем. І вони вийшли на цій хвилі молодої сили. Правдивої етики, правдивої політики, істину народних руків, Бевегунген. Це був рух молодих. Їх виховували з 13-12 років Гітлер-Югенд в походах, в старих міфах, давніх міфах. І оця молоді, молодість, вони потім до останнього дня відбивали атаки з Сходу і Заходу. Це загадка німецького духу. Коли все втрачено, вони... Жертвують життям до останньої години, коли вже все втрачено. Незрозуміло чому. Зовні незрозуміло. І от після 45-го року Європа в руїнах. І на що спиратись? Католицька соціальна доктрина на рівні ідей, плюс ідея вільного ринку, яка приходить з Атлантичного крила. Тобто такий симбіоз, гібрид католицької ідеї соціальної, і автори, які її створювали, і е, ідея вільного ринку. Це добре. Е, я от рекомендую кілька джерел, де ви можете потім надолужити, прочитати. І е, Європа почала відроджуватись. Це тривало до середини 60-х років. Ось як консервативна Європа. З одного боку, з іншого боку, консерватизм, який з лібералізмом виступав разом, план Маршалла, вільний ринок, ліберальні цінності і католицька доктрина ось Європа перших 20 років. Але потім щось зламалося. І студенти Франції, Німеччини сказали, що ви такі самі, як ваші батьки, ви заручники старої системи. Просто вражаюча популярність лівих ідей в Європі. Це і називається Європа 68-го року. Студентські бунти, студентський спротив, бажання будувати ліву Європу в Італії, в Німеччині, у Франції. І в цих протистояннях багато було втрачено багато ректорів, професорів. просто... Полишали університети або виступали в жорсткі дискусії з студентами сьогодні, інтелектуали трусливо не зможуть виступити перед натовпом і сказати те, що вони думають. А тоді Шпеман виходив і казав, що він думає. Габермас, хоча він був лівим, казав, що він думає безпосередньо. Але з іншого боку, студентів підтримували, як я вам казав минулого разу, і Сартер, і Бератран Рассел, і багато хто. Фуко. Тобто частина інтелектуалів особливо французьких і італійських, були лівими. І от в цих протистояннях старого і нового пошуку нових принципів, політики, етики, соціального життя, і постала проблема пошуку нових засад, нових цінностей. І оцей подвійний тобто Друга світова війна. і ситуація після війни і 60 ті роки. От у нас є таке словосполучення «шістидесятники». 60 Ну, наші 60 це такий побічний продукт західних оцих інтелектуальних вулканів. Ну, радянське кіно, радянська це мода. Естетика, це з Заходу приходило, з Франції, з Італії. Там, італійський реалізм, кіно, пошуки в мистецтві європейські. Все це потім тут відбувалося і накладалося ще на інший досвід. І от якраз ці конкретно історично-культурні баталії, як пізніше їх почина... стали називати культурними війнами, ідеологічними війнами, і призвели до сплеску цього інтересу, до дискусій, пошуків. А що ж є Європа, який шлях? А що має статися? Які основні цінності мають бути закладені? От сьогодні ми переживаємо новий сув. І знаходячись в центрі подій, дуже важко визначити, де саме з якою швидкістю і глибиною відбуваються ціннісні зміни. Сьогодні особливо важливі філософи в цій сфері, щоб вони ідентифікували, виявляли, діагностували. Пропонували терапії цих нових цінностних революцій, які відбуваються, але на відміну від 60-х років, в інший спосіб, не будемо казати зараз, в який. Тобто, отак: от, от цей контекст, ця причина а, і філософія це відповідь на практичні виклики. Можливо, ще запитання. Думайте. Потім підберу на перерві, покажу вам наявні україномовні переклади цих основних книжок з практичної філософії. Ну що ж, тоді ми зробимо перед перервою ще один крок, буквально 12 хвилин. Бачите, як сонце вже починає заглядати. То... Хмари то сонце. Біля мене просто вікно прямо зліво, велике вікно. І сонце просто заливає. Треба ховатися від нього. Так, а, так от, а чому я кажу реабілітація блага в сучасній практичній філософії? Те, що Сергій мене запитував, що я не розумію специфіки курсу, про що цей курс. От нарешті я можу сказати, про що він. Ну, не для наших коротких зустрічей, а за задумом, так само, як і моя монографія і низка статей. Справа в тому, що ця перша хвиля реабілітаторів, розробляючи стратегії обґрунтування справедливості, обґрунтування моральних норм, спиралися на кілька головних стратегій. Це Кант. Стандарти кантового мислення. І це е, сучасна філософія мови. Я покажу після перерви, як вони там зустрілися. Лінгвістичний поворот, розуміння мови як частина практик. І кант. І для Апеля, і для Габермаса, і для Джона Роуза Кант центральний автор. А що це означає? Це означає, що ключові слова цієї хвилі це слова такі, як універсальні норми. Обґрунтування універсальних норм, норм права, норм політики, норм моралі. Тобто, раціональні обґрунтування універсальних норм, якщо ви не злякалися цих страшних словосполучень. Тобто претензії на раціональні обґрунтування. Універсальних норм, політика, право, мораль. Зрозуміло, що це кант. І тут основний акцент на тому, що норми це не факти світу, це не щось емпіричне. Норми це належне, должне, золен. І тому, коли ми їх обґрунтовуємо, це нормативний світ, нормативний підхід. Це стратегії обґрунтування цих золян, повинен, системи нормативностей, які мають визнавати всі раціональні істоти, всі люди на підставі раціональності. Тобто, якщо Бога відкидаємо, якщо Бога не існує, якщо ми живемо в складному, сучасному світському просторі, атеїстичному, що може бути джерелом? Зобов'язань розум. Як розум має діяти через процедури обґрунтування, які можуть дозволити дійти згоди багатьом індивідам, багатьом групам. Тобто ми самі виробляємо, обґрунтовуємо в дискусіях на різних рівнях, а потім приймаємо на рівні права і політичних інституцій. Норми, які маємо підкорятися. І тут і Апель, і Габермас поєднують цей, цю стратегію з принципом демократії. В демократичній спільноті, кожен з нас є прямим або побічним автором цих норм. Ми або долучаємося до їхньої розробки обґрунтування, наприклад, в ЗМІ. Бачите, вони ще були досить наївні. Тобто, вони вважали так, що. Зрозуміло, що не що норми от Ареопах зібрали якісь на стадіоні якомусь, олімпійському в Києві, зібрали там 100 тисяч людей, а дебати провели, проголосували, норми прийняли, і живемо в Україні з цими нормами. Ні. Йдеться про те, що існує багато рівнів комунікативних спільнот, експертні спільноти, політиків, юристів. Академічних вчених, профспілкових лідерів, активістів, волонтерів інших сфер. Там обговорюються певні ідеї, цінності проєкти. А, І через ці рівні доходить вже до законодавчих якихось інституцій, коли ці норми приймаються. І ми, як частина демократичної спільноти, є творцями цих норм або побічно. Оскільки ми їх визнаємо, оскільки ми долучаємося до них, або прямо як законодавці, як політики. А, тому джерело зобов'язливості, обов'язковості це розум і комунікаційні процедури. Ми в комунікації це постійно прояснюємо, обґрунтовуємо. Тобто, чому це комунікативна практична філософія? Тому що ці автори вважають, що розум діє комунікативно. Всі процедури обґрунтування це постійно розгортання комунікативних спільнот на різних рівнях. Дуже знаменита фраза Габермаса, що ми маємо прагнути ідеалу, коли має важити тільки кращий аргумент. Так, ми живемо в світі, де не тільки діє іноді раціональність пристрасті. Конкуренція якась, якісь е е егоїстичні бажання. Але ми маємо прагнути ідеалу, щоб все менше норм приймалося на підставі патологічних процедур, тобто пристрастей, бажань. Тобто ідеал, щоб рано чи пізно. Все, що ми приймаємо, всі норми, якими ми живемо, які ми приймаємо, можна було так або інакше обґрунтувати раціонально. Це такий був утопічний проєкт, який вони розуміли, що це є важливим розуміти це критично. Але коли критикують утопічність Апеля Габермаса, це також не зовсім коректно, оскільки вони казали про процес, це мета, до якої ми йдемо. А з іншого боку, Якщо ти людина не релігійна, якщо ти не тради... традиціоналіст, то це єдиний вихід будування демократичної спільноти, де є норми, які ми всі визнаємо. Тобто раціонально на підставі розуму, на підставі комунікації. комунікацій. Все маємо обговорювати. До речі, бачите, що в Україні все йде проти Наша практика абсолютно не збігається з інтуїціями цих авторів. Бо, наприклад. Які б ми принципи ми не брали, або які закони в освіті, наприклад, ну, немає серйозних обговорень в спільнотах, в групах експертів, наприклад, я тут з освітою пов'язаний, да, завжди спускається щось зверху, і немає навіть е, комунікативних спільнот, які мають це обговорювати. Вони мають це виконувати. А не обговорювати, задавати питання, прояснювати. Ну, дуже складно це відбувається. І ось ще раз я показав суть цього проєкту. А от всі складності статей, книжок, цих авторів це вже як вони роблять. Я кажу, що вони роблять. Ключова фігура Кант і представники аналітичної філософії мови, і основне ключове слово. Універсальні норми, які обґрунтовуються у раціональний спосіб через комунікації. Вони, до речі, повернули універсалізм в моралі і в політиці. Вони універсалісти. Кажуть, що є норми, які універсально значущі. Ось це такий проєкт. Можливо, якісь запитання тут. Знову ж таки, я усвідомлюю, що це занадто стисло, абстрактно звучить. Але ми, як в театрі, або в кіно, або на і в певних ситуаціях розуміємо, що є єдність дії, місця і часу. І філософія дії у такий спосіб, щоб розбирати будь-які з цих аргументів, ми потребували б 20, 30, 50 годин. Тому що тут треба приклади, як, як розуміти ці аргументи, як до них підійти. Потім я б дав слово кожному, щоб ви ще раз проговорили. Це практичні завдання, які можуть бути довгими. Філософія це не тільки от переказ, це треба знати всередину. Яке уточнення? Так, у мене питання стосовно е, наших е, реалій. е, Чи можна говорити про певну кризу цієї реабілітації блага саме з, з акцентом на розумі, а не на? на релігії, скажімо, так на релігійному мисленні, оскільки можна спостерігати, що ця ідея справедливості вона трактується сьогодні різними групами ну на свій лад, і що провокує різні конфлікти. Коли одна група каже, що ми хочемо справедливості, для нас справедливість це таке. Інша група каже, ні, якщо ви вважаєте це справедливістю, це для нас несправедливо. і це призводить до. Конфліктів або щоб вирішити їх до якихось таких штучних мір, як то квоти, або певні там спрощені, і так далі. Чи можемо стверджувати про кризу цієї, цього раціонального блага? От цікаво, я перед перервою поміркую 5 хвилин. От дійсно я багато писав статей, де намагався критично підходити, розбирати їхні аргументи. Але сьогодні наша реальність. За, от ще один удар по цій теорії. Причому цей удар, який не очікували навіть твор, творці цієї реальності, я маю на увазі а, соціальні мережі, які розширили нашу комунікацію до максимуму. Якби соціальні мережі існували за Апелі Габормаса, ну, Габорс ще живий, коли вони писали основні твори, вони б сказали б, супер. Те, що ми пишемо, ось ЗМІ, ось експертні групи, а тепер соціальні мережі. А тепер ми можемо поширити майданчики для обговорення правильних ідей. І творці соціальних мереж, оцих Фейсбуків, Твіттерів, там, Ютубів, почали останні 5-6 років переконуватись. І ми з вами це переконані. Що ми з вами в чому переконані? Що не можна раціонально нікому в соціальних мережах щось довести, що раціональні аргументи мають свої межі. Тобто дія раціональних аргументів не абсолютна, як вважалося цим автором. Вони розуміли, що ми всі обмежені, але вважали, що буде поширюватися, раціональність буде розширюватися на інші сфери людського життя. І от тепер ми бачимо, ми ніби прожили набагато більше часу, ніж очікували творці цієї теорії. Ми ніби прорвалися, дуже швидко перестрибнули в інший світ. І ми бачимо, що насправді, хоча ми всі сповідуємо ніби ту саму раціональність, ту саму логіку, але існує так багато груп, в яких ми перебуваємо. Де ті самі факти, де ті самі аргументи сприймаються в абсолютно протилежний спосіб. І тут когнітивні науки, якими я цікавлюся, читаючи курс філософії свідомості, додають розумінні і мудрості. Ми розуміємо, що люди пов'язані з масою когнітивних викривлень, когнітивних упереджень, скажімо, контекстуальних упереджень. Які є більшими, ніж просто чистий раціональний хід в шаховій партії. А це до якої культури ти належиш, як ти звик тлумачити ті або інші факти, або вживати раціональність. А, і ми істоти, в яких емоційне, а, чуттєве, пристрасне, дуже легко може заглушити голос розуму, голос раціональності і достукатися до голосу розуму дуже важко. Якби це було легко. Я думаю, багато проблем відпали би самі собою. А це з, іншого, з першого аспекту. А з іншого боку, сама раціональність різноманітна тут. І ми можемо вживати абсолютно різні регістри раціональності. Обґрунтувати тут все неможливо, оскільки тут філософська теологія. Допомагає з іншого боку як філософія свідомості, оскільки навіть математика не є замкненою когерентною раціональною системою, оскільки будь-яка раціональна система має оцей залишок нераціональний, припущення довіри, певних настанов, дораціональних або позараціональних настанов. Тобто ми відкриваємо про себе ці таємниці, що те, що раніше називали вірою, або довірою, або ціннісні настанови, вони завжди глибші за багато таких раціональних процедур і ходів. І виникає, от якраз криза з цим сьогодні ця криза ще очевидніша. Хоча їх починали критикувати в 60 -70 х 70-х роках. В 70-ті роки знамениті дискусії з Габорнусом і Апелем, Шпемана, Дітера Генріха в німецькомовній літературі просто розгорнулися ці дебати. Стосовно обмеженості практичної комунікативної філософії. Але сьогодні ми маємо додаткове свідчення. І перед перервою давайте поставимо для себе запитання. Що б сказав Аппель або Габермас, який би чув зараз мої міркування і ваші міркування і запитання? Він сказав би вони. То, що ви пропонуєте? Яку альтернативу? Щоб ми. Підкорилися пристрастям, упередженням, недолікам людської природи. Ви пропонуєте війну всіх проти всіх, ви пропонуєте хаос? Ви пропонуєте архаїку. Так, хоча наші підходи не бездоганні, але це в ситуації сучасного. Світського середовища нерелігійного світу єдиний вихід. Єдиний розум це єдина це нитка аріадни. Хоча є маса недоліків, але яка альтернатива? Тому що ми кажемо про релігію, культуру, національні традиції чудово, на них не побудуєш сучасний глобальний світ. Тому що вони будуть розривати нас на шматочки свої, на свої світи, на своїй ісламські фундаменталізми, якісь націоналістичні рухи, якісь партії в нові партії, нові популісти, які будуть розривати країни зсередини. Немає іншого виходу. Тобто, ми маємо іти між силою і Харибдою, така б відповідь була Апеля. Тобто немає альтернативи. Ми не можемо покластися на Бога, який все розв'яже розв наші проблеми. Ми маємо щось робити самі, ми маємо бути відповідальними. Тобто ситуація дуже складна, але не безвихідна. Можливо, у нас нічого не вийде, але ми маємо йти цим шляхом. Дай я бачу руку. Я підняла руку, щоб з вами погодитися, я просто проілюструю практикою. Я, як експерт, співпрацюю з координатором проєктів ОБСЄ в Україні, і там є дві частини: одна це моніторингова місія, яка спостерігає за стріляниною там на сході, а інша це яка реалізує гуманітарні проєкти. І я якраз працюю в тій частині, яка займається діалогами. Вважається, що діалог це єдиний можливий інструмент для вирішення. Ну, таких питань для пошуку консенсусу між різними спільнотами, особливо в реформах. Тобто немає людей, які задоволені постійно, тобто є різні групи людей, між якими виникають непорозуміння чи конфлікти, і часто м, треба ж це гроші. Насправді це виділяються кошти, і треба їх обґрунтовувати і показувати ефективність цього діалогу. І не завжди і в Україні дуже сильна фасилітаційна школа і медіаторська, тобто спеціально навчені люди, які шукають це спільне між різними групами. Як ви слушно сказали в попередню вашу лекцію а, стосовно аналітичної філософії, що має бути якийсь спільний знак знаменник для того, щоб люди могли а, в цій площині, хоча б вести діалог, бо якщо немає нічого спільного у них, тобто і діалогу не відбувається. І м, задача якраз полягає шукати спільне впритул до того, що якщо немає нічого спільного, то спільне хоча б те, що вони є люди, тобто на основі такого гуманістичного підходу. І так само такий аргумент, що якщо це не допомагає, бували такі зустрічі, я на них була неодноразово присутня, коли всі засоби а, намагання якось вести якусь діалог, комунікативні оці, застосовувати. Принципи, воно на перший погляд, не допомагає. А проте, от відповідь така, як ви сказали, а нічого іншого, в принципі, ніхто ще не вигадав, крім того, що треба якось намагатися вести, вести комунікацію. Це є і проблема, але це можливо, в принципі. І так, дійсно, у кожного своя правда, і там свої набори системи цінності, які базуються на досвіді цих людей. Тобто вони праві, ну, зі свого з точки зору, але нічого іншого не вигадали насправді, ну поки що. Тобто, отак ми працюємо, тобто в намаганнях просто багато єдине, що тут ці намагання не, не можуть мати якоїсь такої одиничної форми, це постійна, тобто цю комунікацію треба підтримувати безкінечно для того, щоб вона увінчалася якимось успіхом. Ми повернемося до вашого коментаря, дуже важливого. А Важливо зараз розвинути цю тему. Після перерви ми з вами перейдемо до другої фази практичної філософії власне ідея блага. Як вона сьогодні повертається, зв'язку з чим вона повертається, в якому контексті. Зараз прошу вас відпочити: чай, кава, вода. Не відключайтеся, просто відключаємо камеру і звук. Через 20 хвилин повертаємося.